Юрій Гнат, речник командування повітряних сил України, долучається до нашої розмови. Пане Юрію, ми вас вітаємо. Доброго дня, вітаємо. Пане Юрію, отже, розкажіть, будь ласка, нам і глядачам про подробиці цієї нічної ракетної атаки. Чому саме калібрами атакували росіяни, на вашу думку, і яку тактику вирішили застосувати цієї ночі? Власне, ви вже оприлюднили так, що 7 із 10 калібрів було знищено протиповітряну оборону сьогодні. На жаль, лише 7 із 10, багато мене запитують зараз, чому ви написали лише? Ну, тому що хотілося, щоб було 10 із 10. Хотілося повністю захистити українське небо, українську землю від терористичного чергового терористичного акту росіян. Атакували калібрами з Чорного моря близько першої години, і підводні, і надводні носії запустили ці ракети, які спершу рухались на північ, власне, використовуючи і Дніпро, і рельєф місцевості, як зазвичай ворог робить із шахедами, із крилатими ракетами, які летять, такі як Х-101, Х-555, калібри. Русла річок вони завжди використовують для того, щоб якомога далі просунулись ті ракети, щоб подолати систему протиповітряної оборони. І таким чином цього разу, прямуючи на північ, була ймовірність, що буде Київ під ударом, так, але все ж таки вони різко звернули на захід і атакували Львів. Ось винищувальна авіація намагалась теж по маршруту слідування знищувати. Якась там частина знищена і винищувачем, але зрештою більшість ракет було знищено саме на заході. Таким чином, на жаль, три ракети прилетіли. Тут дійсно бачимо масштабні руйнування. Є загиблі, є поранені. Ну, дійсно жахливі кадри. І за це окупанти обов'язково будуть відповідати за вчинення того, що відбулося. Ну, власне, що хотілося б зазначити, те, що F-16, про який от ви теж почали цей розмову зі мною, так, F-16 міг би в даному випадку дійсно допомогти, аби цього не сталося. Це літак, який створений для того, щоб бути частиною протиповітряної оборони. Він створений для того, щоб перехоплювати такі типи повітряних цілей, як дрони камікадзе, як крилаті ракети. І наявність на оперативних аеродромах чергових сил із таких винищувачів, там зазвичай це чергують пари, там ланки можуть чергувати в тому чи іншому районі, вони здатні швидко вилетіти і перехоплювати. Ті літаки, які сьогодні є у нас, це радянські винищувачі, ще Су-27 та Міг-29, їхнє бортове обладнання, їхні ракети не спроможні ефективно протистояти от таким ракетам, тому що створювалися ще в далекому Радянському Союзі, і радар, і ракети, ну, на жаль, не дуже ефективно можуть перехоплювати ці цілі. Тому нам дуже потрібен F-16, про це говорять уже усі, вся Україна, весь світ. Ну і чекаємо дійсно, щоб зрушився процес уже з підготовки під саме пілотів, для того, щоб ми могли краще захистити нашу країну. Як ви оцінюєте у цілому ефективність роботи сил протиповітряної оборони сьогодні вночі? І яких ресурсів, окрім F-16, нам сьогодні не вистачає для того, аби підвищувати відсоток збиття ворожих цілей? Ну, бачите, 7 із 10 – це той відсоток, який є, в принципі, завжди. Так, ми бачимо, що 80, інколи навіть досягається він 100%. Ну, тут мають скластися всі обставини на користь нашу. Тому 7 із 10 – це, ну, доволі великий відсоток збиття. Спрацювала передусім протиповітряна оборона – це зенітні ракетні війська. І зазвичай в нічний час саме вони є тою основою, яка захищає сьогодні українські міста, об'єкти і так далі. Але все ж таки потрібен літак, щоб саме по маршруту слідування знищувати ці цілі. Є в нас мобільні вогневі групи в різних регіонах, у різних силах оборони, не лише повітряні сили, а й сухопутні війська мають доволі таки багато, сотні, може вже і навіть тисячі, я не знаю, мобільних вогневих груп, які розташовані по всій території країни. Але ці групи можуть, ну, більш-менш протистояти дронам камікадзе, так, які рухаються швидкістю 150 км, особливо коли мова йде про нічний час. А от щодо ракет, які рухаються швидкістю 700, 800, 900 км на годину, вночі мобільні вогневі групи, засоби ураження якої мають, ну, ефективність, радіус ураження кілька кілометрів.
це не так просто. І бували випадки, що збивали крилаті ракети, але бачите, ворог робить це для того, щоб долати нашу систему ППО і прокладає маршрути, які забезпечують йому прохід. Пане Юрію, Великобританія розпочне навчання 20 українських пілотів у серпні, але ми знаємо, що у них немає F-16, у них є винищувачі «Тайфун». Чи означає це, що у нас також будуть і ці літаки? І чи можливо таке, що британські літаки у нас можуть з'явитися навіть раніше за американські? Ну, знаєте, я вчора багато відповідав на ці питання. Там треба просто дивитись перше джерело, як написано, що написано. Була заява міністра, заступника міністра оборони, так і що Великої Британії, що проходитимуть пілоти базу наземну підготовку, яка стане власне основою для того, щоб потім легше їм було адаптуватися до навчання на F-16. От, власне, треба просто телеграм-канали виривають зразу там заголовок, і чи пілоти будуть вже навчатися, і на і додається слово F-16, і новина набуває іншого зовсім змісту. Велика Британія сьогодні взяла лідерство у авіаційній коаліції, не маючи навіть тих літаків, які ми хочемо отримати, F-16, так, там є Єврофайтери. Ось, Британія буде робити все для того, щоб якомога швидше просувався процес передачі Україні, навчання пілотів. Ну і інші процеси, без яких це неможливо зрушити з місця. Це дуже глобальна така от перспектива отримання, тому що треба готувати і інфраструктуру, і інженерний склад, і офіцерів бойового управління, і самих уже льотчиків. Саме тому Велика Британія зробила цей крок, була ця заява, і ми очікуємо від усіх партнерів теж рішучих кроків. Кожний день зволікання, це ми бачимо наслідки. Сьогоднішньої ночі. Ми бачимо наслідки щоночі по всіх регіонах. Літак багатоцільовий, який зможе і захистити всередині країну, і завдавати ударів по противнику на лінії фронту, завоювати перевагу в повітрі, а також і носії у Чорному морі. Ми розуміємо, що F-16 має на озброєнні ракети «Гарпун», і можна вслід за російським воєнним кораблем відправити решта російського флоту, маючи на озброєнні цей літак із тим озброєнням. Тому F-16 ми дуже очікуємо. І ще один сигнал партнерам оця ніч. Нехай подивляться, що робить російська терористична держава. А станом на 6 липня, на сьогоднішній день, на якому етапі загалом, от якщо офіційно, перебуває процес початку навчання українських пілотів? Що зроблено в рамках підготовки хоча б до старту цього навчання? Ну, я вам скажу так, повітряні сили зробили усе для того, щоб він стартував. Льотчики в режимі очікування вже не перший місяць перебувають і готові хоч сьогодні виїжджати, якщо буде прийнято таке рішення. Наші групи офіцерів сьогодні перебувають в країнах Європи і в постійних перемовинах і консультаціях з нашими партнерами, де, як, скільки, на яких підставах має відбутися навчання. Є, от Велика Британія може взяти групи офіцерів, які мають менше досвіду, і почати той базову підготовку. Але є пілоти, яким фактично підготовка базова вже, можливо, і не так потрібна. Потрібно перенавчитися перенавчатися на F-16. Ця група пілотів визначена вже давно і очікує все ж таки рішення щодо виїзду в ту чи іншу країну. Ми готові. Ми домашнє завдання виконали. Чекаємо від наших партнерів запрошення і будемо сподіватися, що воно буде. Дякуємо вам за інформацію. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.